сьогодні. Міст почти не осталось. Вперше в історію «Голос України». Це буде велика бомба. Тіна Кароль. Я хочу почути абсолютно усі. Іван Дорн. Мені потрібні вкусні голоси. Святослав Бакарчук. Буду дратися, як... Обиратимуть до останнього учасника. І лише Потап гірко пошкодує, що зібрав команду першим. Адже на сцену вийде його шокуюче минуле. Це ти? Це я! Самородок з переходу. Коли мені було страшно, ставала на вокольники і молилась. Яка страшна трагедія ховається за співом вуличної бандуристки з Полтави? Навіщо Тамара Гверцетелі відправить на голос свого сина? Це твоя мама і це Тамара Гверцетелі. Так. Ух ти! Що робитимуть тренери? У мене є одне місце. Коли в холі не залишиться жодного учасника. Слухали всіх. А команди не будуть зібрані. Залишилася я одна. Невже на сцену доведеться вийти продюсерам шоу? Будьте красиво, пожалуйста. Це останній раунд вибору на осліп. Тіна, нажимай! Ну. Який вже завтра обговорюватиме вся країна. Боже мой! Вітаємо вас! Це «Один плюс один» шостий сезон «Голос України». Це останній раунд вибору на осліп. Час починати. Что день грядущий нам готовит? Дорогие друзья, интереснее всего мне сейчас, кто дольше всех будет собирать свою команду. Слава или Тина, или Ваня. Ребята, подведем итоги. Сколько у кого? У меня, по-моему, трое. В Тине это четверо, да? Да. Только один участник. Я уже, так сказать, свадебный генерал на вашей вечеринке. Ну что, начинаем, да? Поехали! Поехали!